Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В Євангелії від Матвія в 10 розділі записано слова Ісуса Христа. «Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча». Розділення – це неприємне слово, на якій би мові воно не звучало. Це слово означає ворожнечу. Сварки, поділ. Розділення кидає людей у табори супротивників. Чи може бути місія такого поділу частиною роботи Господа? У Біблії також говориться про розкол. Старий Завіт зовсім не залишає сумнівів у гріховності людини і божественній святості. Подяка Богові за те, що Його Слово ясно показує нам те, що гріховна людина може мати примирення з безгрішним Богом. Христос прийшов, щоби примирити грішника з Господом. Ті ж, хто відкинув подароване спасіння, створили конфліктну ситуацію з тими, хто його прийняв. Багато великих мужів Божих в Старому Завіті були такими, що розділяли людей. Серед них Авраам, Йосип, Даниїл, вони не йшли на компроміс з тими світськими звичаями, які були популярними в той час. Вони повністю покорилися волі Божій та Його Слову. У цьому сенсі вони були серед провокаторів розділення. Згідно біблійній розповіді, Ісус Навин і пророк Ілія також були одним із тих, через кого відбулося розділення. Дивлячись в обличчя значно більшої силі ворога, при значних особистих втратах вони закликали народ Божий зробити вибір. Ісус Навин сказав: «Виберіть собі сьогодні, кому будете служити». Пророк Ілля на горі Кармел сміливо проголосив: «Чи довго вам кульгати на обидва коліна?» У ті дні народ Божий був покликаний стати особливим народом. Він мав відрізнятися від всіх інших у світі. Тут не могло бути ніякого компромісу. В новозавітніх посланнях міститься така ж вказівка. Істина залишається істиною, зло залишається злом. Для самої людини немає її власної сторони у великій боротьбі між Христом і сатаною. Кожна людина знаходиться в одному або в іншому таборі. І саме це робить проповідь Євангелія, вона несе розкол, життя або смерть, спасіння чи загибель. Але Христос не бажає розділень. У своїй проповіді Він знову і знову роз'яснює нам це. Він бажає, щоб усі люди були єдині, як Він єдиний з Отцем. Все ж ніхто краще Христа не знає, що нехтування євангельською вісткою робить відступника ворогом віруючих. Не дивуйтесь, якщо розколи відбуваються і сьогодні. Слідування за Ісусом в наші дні не є більш популярним, ніж в той час. Але ж будьте мужніми, слідування за Христом принесе справжній мир для душі. Помолимось. Дорогий наш Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас постійно закликаєш слідувати за Тобою. Господи, допоможи нам завжди бути стійкими, не йти на компроміс з гріхом. Благослови нас, щоб ми могли бути мужніми і бути добрим прикладом в цьому світі. Благослови наших телеглядачів, що вони також стояли сміливо у Твоїй істині і слідували за нею. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти завжди нам допомагаєш. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, що слідування за Христом принесе справжній мир для вашої душі. Чекаємо на ваші листи та на дзвінки. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення.